Академічна родина Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка поповнилася новими студентами. 1 вересня у виші відбулася урочиста посвята першокурсників. Цього року близько 2000 молодих людей переступили поріг навчального закладу, аби розпочати свій шлях у світі знань та нових можливостей. Я буду вчителем-початківцем. Цю професію обрала, тому що я обожнюю дітей і хочу в майбутньому їх навчати чогось нового. Я думаю, що ці 5 років будуть для мене дуже цікавими, насиченими. Я знаю, що тут дуже багато цікавих людей, з якими я познайомлюся обов'язково. Спочатку я розглядала Київ, але все ж таки зупинилася на ТНПУ, тому що саме ТНПУ, він зумів для всіх студентів підготувати нові спеціальності. Тобто, якщо Київ, здавалося б, столиця цього не зміг зробити, то ТНПУ зміг. І ці спеціальності, вони є нові, перспективні, і це нові професії, які заповнять майбутнє. ТНПУ – один із провідних вишів Західної України. За час свого існування випустив понад 70 тисяч випускників. Нині у закладі вищої освіти на 10 факультетах навчається більш як 6 тисяч студентів. Якісний рівень знань та високі рейтинги – головні переваги для здобувачів освіти. Університет вже кілька років поспіль перемагає у конкурсі «Народний бренд», а також впевнено тримає першість у всеукраїнському рейтингу серед педагогічних закладів вищої освіти. Цьогоріч ми теж отримали цей почесний титул і тим теж гордимося. Ну і теж впродовж уже тривалого часу наш університет отримує перше місце, ну якщо не перше, то точно друге місце щодо працевлаштування випускників. А я вважаю, що це теж надзвичайно важливі, вагомі показники, які свідчать про якісну освіту, якісну підготовку саме в цей час. Завдяки Збройним силам студенти мають можливість розпочати новий навчальний рік в офлайн-форматі у затишних аудиторіях. Зазначимо, від початку війни університет активно підтримує усі волонтерські ініціативи та відкрив Центр ветеранського руху. Також важливим складником є наукове життя, і тут ТНПУ теж є чим пишатися. Дуже приємно працювати з таким потужним колективом. Колектив, який відгукується на різні пропозиції, на різні ініціативи. Ми маємо наукову атестацію. Ми успішно пройшли кілька років тому наукову атестацію з напряму біологія, суспільні науки, гуманітарні науки. І можемо похвалити, що біологія в нас категорії А. В Україні це дуже невелика кількість закладів вищої освіти отримали цю категорію. Стати частиною великої університетської родини ТНПУ цьогоріч виявили бажання близько 7 тисяч абітурієнтів. Саме стільки заяв надійшло до вишу під час вступної кампанії. Традиційно серед лідерів опинилися такі спеціальності, як англійська мова, психологія та дизайн. Серед непедагогічних спеціальностей найбільшою популярністю користується серед вступників традиційно вже останні роки це англійсько-український переклад, психологія, дизайн. Серед педагогічних спеціальностей найпопулярнішими є середня освіта англійська мова, тобто факультет іноземних мов завжди був популярним серед абітурієнтів. Логопедія, середня освіта історія, середня освіта українська мова та література. А оскільки кількість охочих навчатися тут збільшується, то в університеті продовжили набір студентів на бакалаврат та магістратуру. Додатковий прийом заяв триватиме з 9 по 13 вересня.